Саме з цієї пісні розпочав свій виступ ансамбль Національної гвардії України. За словами артиста Михайла Круня, вона є особливою, адже написана військовослужбовцем Національної гвардії України Андрієм Кожухарем, який служить в одному з підрозділів Національної гвардії України на Київщині. А ще вона підіймає бойовий настрій. Як ми бачимо, що трошки хлопці дуже часто втомлені приходять. І от під час концерту якось ми бачимо, якби вони розкриваються, очі загоряються. І для нас це, ну, таке, скажімо так, саме великий подарунок. Бачите, як ми піднімаємо дух. І от вчора, наприклад, теж була така, може, і незначна подія, але для нас дуже важлива. От ми всі от з вчорашнього дня з такими стрічками нам подарували військові, якби вдячні за наш виступ. Наталя Шаповалова працює у військовій частині 3039 Національної гвардії України телефоністкою. Говорить, таких емоцій не вистачало. За 9 місяців я перший раз на цьому празднику. Тому для мене сьогодні були емоції. Моя сьогодні душа гуляла. Мені дуже було на це все дивитися, як, ну, мені не вистачає цього. На годину відволіклись від буденності нацгвардійці Дмитро Бондар та Єлизавета Нікіфорова. Кажуть, кожна пісня надихає на перемоги. Сьогодні я відпочив морально, отримав море задоволення, гарних емоцій. Такі заходи у нас дуже добре впливають на моральний стан особового складу військовослужбовців, піднімають їм бойовий дух. І люди по-іншому дивляться на проходження військової служби. Насправді зараз останнім часом це дуже потрібно. Тобто, коли ти постійно знаходишся в напрузі, це дуже-дуже важко. Тобто це постійно якісь виїзди кудись. А коли просто є раз в неділю, дві, півтори години, це дуже добре. Тобто якщо це було б чаще, ми ходили б ще частіше. Хочеться згадати своє звичайне життя. Художній керівник Павло Пенківський говорить, війна змінила українців. Ми чуємо більше української мови скрізь. І це підняття патріотизму української мови, це відчувається в усіх містах. Навіть міста чистіше стали, якісь охайніші. От ми були в Ізмаїлі, так Одеса, це як перетворення відчувається. На сцені прозвучала всім відома пісня «Ой, у лузі червона калина», але у іншій інтерпретації. Далі ансамбль планує відвідати Запоріжжя та інші українські міста. Ніна Булах, Євген Мінаков, Суспільне новини, Миколаїв.